Поделіться враженнями сьогоднішньої гри. Ну, теж враженнями, то ви ж бачили, більш м'яча. Мою думку, ясно, що команда, якщо виграла, то вони ж раді. Однозначно, після поразки у Динамо Хмельницькому, де ви знаєте, кульозна, багато інформації вже було про цю гру. Не будемо згадувати, давай її забудемо. І хотілося про нинішню гру, ви знаєте, команди, приїжджають лідери. Лідер 17 очок у нас, 17 в них. Однозначно, це 3 забираємо. І 3 додаємо. Це гра за 6 очок. Тим більше команда амбіційна пішла і з амбіціями, пішла і з заявками великими. Ну і кажу хлопцям, що ми можемо тільки самі це рішити, ніхто нам не поможе. Ну і в деякій мірі нам вдалося одно, що бачите, ми завдання було перед ігрою, буквально 30 хвилин 40, поки там у них грають там граючий президент, або ті тренера десь ми хотіли забити гол на це в тій ситуації. Ну нам це вдалося. І бачили десь, як то буває, якщо Хмельницьку не було фарту, то фарту не було біля нас. У вас був новий футболіст сьогодні? Скажіть про нього. Ну, це новий футболіст у нас. Ви знаєте, що ми відпустили у Буковину цього, як гадаєте мені, Сивку і Луцюка відпустили в Рівно. А футболіст, ми ж говорили з вами, бо у нас завдання, якщо футболіст поступив у нас в педуніверситет, це на перший курс із Сурмай, і тоді ми вже маємо право, він місцевий рахується, і десь ми побачимо на тренуванні, що десь виділяється, трохи активний, і бачить потенціал, практично дитина 96-го року, і будемо його тримати, будемо на нього придивлятися. Хотіли нині, бачите, зробити, щоб він вийшов, щоб десь попробував сили і вірив в себе, і десь продовжував прогресувати. А ваша молодь поки не готова ще з перших хвилин виходити? Ну, ви знаєте, молодь, в принципі, і готова би, але не хотіло б це рискувати. Молодь ми тримаємо тільки для того, якщо 15-17 років, бачите, Рибалку вийшов, вже мені задоволений, вийшов і Кривий, вже більш-менш після травми відходить, Сорока, Бойчук є. Ну, я би не хотів сказати, що він готовий. Так би повинно бути, щоб молодь десь в таких іграх, де ми десь віруємо, десь би підтримували, десь би отримали опит. Ви стаєте в основному складі, ну, я, ви знаєте, це можна, але ми граємо кожного на результати. Якщо десь шуткували з тою першою лігою ці 5-6 тури, я думаю, а я дивлюся, що можна зачепити за призові місця. В другому таймі щось ніби було значно менше гострих моментів. Заспокоїлися, що це фізично? Ну, давайте, я вам скажу саму першу ситуацію. Тактика на гру була забити бистрий гол, нам вдалося 3 забити. Якщо ви знаєте, як була 10-та хвилина, думаю, де ж та буде 45-та. Ну, появилася 45-та, після, думаю, до 90-та, щоб був кінець. А і однозначно, що команда не може витримати те, що ми бачите, буквально за 30 хвилин пресінг зробили на їхній половині. І завдання було не дати розвернути, не дати їм довгу передачу. Розумієте, дати нам. Бачите, то нам вдалося. А після вже на паузах, на тому, що ми старалися від оборони, десь збити темп, десь потягнути час і десь деякі міри контратації. Рахунок був 3-0, то однозначно, що тільки грати контратак. Атакувати далі, забити 5-6, то не хокей. З якими планами їдете на Горноставівку? Ну, ви знаєте, після Динамо Хмельницька нам дуже важко було, але зараз сьогодні ми в піднятому тонусі і команда завтра вже паримося, післязавтра тренуємося. Ну і ви знаєте, їдемо, ну, не програти. Так, сюди. Не будемо казати, що будемо вігрувати, команда хороша, не признаєте. Не знаємо, як цього разу зіграли, не ще не знаєте. Але повірте, ну, їдемо не програти, будемо боротися. Тим більше, це ж ми доказали ще раз, що це був кур'єрс Хмельницьку. І дай Бог, щоб так було далі. Все, добре.